Правосуддя – історія не швидка. Міжнародне правосуддя так само не швидка, але вона того варта. На сьогодні нам найголовніше для української прокуратури – збирати докази, збирати, фіксувати, передавати. Харківський трибунал чи Маріупольський трибунал – це насправді на сьогоднішній момент питання, я думаю, що наших, таких, знаєте, може більш емоційних ставлень. Я думаю, що для нас, як для українських громадян, для українських юристів, важливо проговорювати будь-які можливості, і ми будемо на них працювати. Але якщо нам найефективніше застосовувати те, що існує, ми будемо максимально всі наші сили, ресурси вкладати туди. Звичайно, нам хочеться притягнути їх по українському законодавству, але я не дуже впевнена, що пан Нарышкін з пані Захаровою приїдуть в український суд. Тому безпосередньо ми будемо вимагати їхнього арешту на тих кордонах, які вони будуть пересікати. Звичайно, ми будемо працювати над тим, щоб арештовувати майно їх і пов'язаних з ними осіб в інших юрисдикціях, арештовувати не тільки санкційно, да? Це політичні історії, ми їх мали, ми такий досвід маємо з 2014 року. Ми хочемо безпосередньо в межах кримінального провадження, для того, щоб потім це майно було конфісковано в бюджет України, для того, щоб ми відбудували свою країну. І крім того, в нас зараз буде стільки потерпілих в Україні, це мільйони. І моє завдання, щоб кожен українець відчув на собі компенсацію. Щоб кожен потерпілий відчув компенсацію від цих воєнних злочинців. Наші воєнні і при нашому участі, при участі дипломатів, збирають свідчення воєнних преступлень, і я убежден, що ми це діло так не оставимо. Є дві особи в Російській Федерації, в яких функціональний імунітет. І ми по закону не можемо починати притягати їх до відповідальності. Знаєте, підписання підозри – це початок притягнення. Це президент і міністр Foreign Affairs, да, і пан Лавров. Але що стосується Міжнародного кримінального суду, якщо прокурор Міжнародного кримінального суду визначить їх винними, в них такого імунітету немає. Тому ми робимо все, щоб допомогти з розслідуваннями там. І ці особи, звичайно, мають з'явитися. Вчора міністр Кулеба дуже влучно сказав про пана Лаврова і цей будинок для породіль, да, Maternity Hospital. Це дійсно, знаєте, настільки кричущий випадок, коли в нас обстрілюють жінок, які мають народити дітей, а пан Лавров виходить і говорить, да, це зробили ми, але там були
националисты. 7 или 6, сейчас не помню точно, но на заседании Совета Безопасности ООН были предъявлены факты нашей делегации о том, что этот родильный дом давно захвачен батальоном Азов и прочими радикалами, откуда выгнали всех роженец, всех медсестер, вообще весь обслуживающий персонал. Это была база ультрарадикального батальона Азов. Я не думаю, що це можливо в принципі, тому що ми вже на тій стадії, де в нас, знаєте, от наш процес прокурорський, він рухається сам по собі. І воєнні злочини, вони ж не розсосуться самі по собі. От у нас з вами сьогодні статистика на радах 108 загиблих дітей. Переговорний процес – дуже важлива історія. Ми всі хочемо миру, ми всі хочемо, щоб ми просто перестали ночувати в бомбосховищах. Але тут історія воєнних злочинів, вони все одно будуть розслідуватися. І ми все одно будемо притягати винних до відповідальності. Можливо, недоречно, але мені це болить, я хочу сказати. Якщо ми, не тільки ми, важливо це навіть світ, якщо світ буде ставитися до війни в Україні як поставились до війни в Чечні, як поставились до війни в Грузії, як поставились до окупації Криму і Донбасу, це ніколи не закінчиться. Тому, мені здається, тут має бути будь-яка воля це зупинити. 21 сторіччя, така агресивна, жорстка війна має припинитися і має зробитися так покарані бути винні, щоб ні в кого не виникло нової ідеї це повторити. У мене, звичайно, такі дані є, але це не моя компетенція. Я не відмовляюсь відповідати на питання, я просто не можу відповідати на ті питання, які не належать до моєї компетенції. Що стосується військовополонених, за них відповідає спеціально створений правоохоронний орган. Це військова служба правопорядку. Тільки їхня ця компетенція. Звичайно, в нас військовополонених мають знаходитися в спеціальних військових таборах. І це вимагає Женевська конвенція. Я хочу, щоб ми були дуже відкриті. Ми працювали виключно в межах міжнародного гуманітарного права, нашого національного законодавства. І нічого там, знаєте, не переходили якихось межі. Щоб потім до нас були питання. Дивіться, навіть щодо військовополонених, медична допомога їм надається майже на рівні, як надається нашим хлопцям. Тому тут питання до нас. Я вважаю, що ми себе проявляємо як цивілізована країна, яка дає відсіч агресору, але яка не стає сама агресором. Подразделения Донецкой Народной Республики при поддержке российских вооруженных сил сжимают кольцо окружения и ведут бои против националистов в центре города. Ну, Харків для мене, звичайно, це дуже болюче, тому що це історія дому, так? Але історія дому для всіх українців – це історія дому. Для, так само для мене болючіше Чернігів зараз, да? Чи Маріуполь і все решта. Тобто, знов-таки, неможливо відділити. Що в мене, мабуть, вспливає, коли ми говоримо про Харків, це цинізм. Цинізм Путіна, цинізм російської верхівки, цинізм його пропаганди, коли вони говорять про нацистів і націоналістів. Вони зараз знищують і рівняють з землею російськомовне місце, яке має декілька кілометрів до кордону. Білгородці приїжджали в Харків скупатися, відпочивати, купу друзів мали так само. І тепер вони всі мовчать. І, мабуть, оце, знаєте, їхнє мовчання – це найкричущіше в цій війні. І от що я для себе зрозуміла на сьогоднішній, на 22-й день війни, що все, що проговорюється там в верхах, це, в принципі, маячня.
Що хоче зробити диктатор Путін і його верхівка? Оце можна говорити англійською, українською, всіма мовами, щоб це люди чули. Він хоче знищити Україну як державу, він хоче знищити українців як націю. І не треба думати по-іншому, тому що він, як юний ленінець, об'єктивно, дивився, що було в минулому сторіччі. Голодомори, гулаги, виселення українців, переселення татар і так далі. Не треба бути наївними, не треба думати, що йому щось там треба, якась частина України. Ні, йому потрібне, щоб України не було. Це я вам говорю як людина, у якій російське прізвище.